У день народження Бердичева на площі біля міського палацу культури було людно. Мешканців та гостей міста розважали різними заходами, приуроченими до свята. Одним із таких був виступ циркових студій Бердичева. Диваки, жанр та школа Анатолія Залевського демонстрували глядачам, як уміють сідати на шпагат, які знають розтяжки та інше. І все це чи то у кумедній, чи у дещо сумній формах. Нагородою для юних артистів-циркачів були бурхливі оплески вдячних людей. Традиційними у Бердичеві під час святкування Дня міста стали сімейні естафети. Першими за звання «Найспритніша матуся» змагалися 5 чарівних учасниць. Для них організатори підготували 4 міні-конкурси. У першому жінки повинні були подолати острова і болота за допомогою аркушів паперу. На підборах це зробити було не зовсім легко, але учасниці впоралися із завданням. І та, яка першою дійшла до фінішної прямої, одразу ж вийшла у фінал. На другому етапі жінки повинні були з книгою на голові, келихом води в одній руці та віником в іншій на випередки пройти бігову доріжку. У передостанньому етапі змагань двом жінкам, які залишилися боротися за вихід у фінал, знадобилася допомога чоловіків. За допомогою туалетного паперу конкурсантки мали перетворити представників сильної половини людства на мумій. Вдалося це їм майже досконало, але доля тієї, яка потрапить до фіналу, залежала від того, хто з чоловіків мумій добереться першим до фінішу. Останній фінальний етап був незвичним для жінок. Вони повинні були вбити 3 цвяха у дощечку. Конкурс оцінювався на якість та швидкість. Перемогу здобула Наталія Русятинська. А ми взагалі не місцеві, це ми перший раз на цьому Дні міста. І як вам от ви вперше? Дуже чудово, подобається. Ми в Житомирській. В Житомирі, от порівняти Житомир і Бердичів, де краще? Тут у нас нема таких конкурсів. Подарунки учасницям вручали депутати Бердичівської міської ради Олексій Ястремський та Сергій Орлюк. Усі жінки отримали заохочувальні призи, а переможниця – чудовий годинник. Дорогі бердичівляни, хочу привітати всіх з святом, з днем народження міста Бердичева. Від імені депутатського корпусу побажати всім гарних здобутків. Бердичів – місто з віковою славою, звідки вийшли в світ сотні, тисячі чудових, гарних людей, відомих зараз у всьому світі. Бердичів має дуже гарні здобутки у спорті, освіті, в науці, в економіці. Бажаю всім гарного дня, гарно провести час. Святкуємо, бердичівляни! Та на цьому сімейні естафети не закінчилися. У бій вступили 5 чоловіків, які змагалися за звання наймужнішого татуся. Під час змагань їм довелося і через скакалку стрибати, і китайськими паличками предмети переносити, і яйця у ложці нести. Та найскладнішим, кажуть конкурсанти, було нарізання салату. Найспритнішим у цьому конкурсі виявився бердичівлянин Василь Клюба. Я цей конкурс, фінал пройшов з самого легшого конкурсу, напевно, оказався найшвидким. А останній конкурс, напевно, повезло мені. Хлопці більш старались. Ви бачили, самий останній йшов, трошки випередив їх. Чоловіки, які виступали у сімейних естафетах, теж отримали подарунки від депутатів міської ради. Задоволені конкурсанти подякували організаторам за гарний настрій, а всім бердичівлянам побажали весело відзначити День міста. Хочу побажати місту терпіння, добра, злагоди. Добра не тільки для кожного з нас, а добра людям, щоб ми бажали добра. Щоб ми, кожна людина, бажала добра сусідам, батькам, чужим людям. Тоді наше місто, думаю, буде веселе, добре, стане туристичним центром Житомирщини, тоді в нас буде все добре.